На театральному майдані в центрі Тернополя уже монтують головну новорічну ялинку міста та області. Зелена красуня – штучна, придбана 6 років тому. Її встановлюють у Тернополі вже вп'яте. Заплановано, що центральна ялинка у всій красі постане до свята Миколая 19 грудня. Прикрашатимуть її новими іграшками, серед яких і прикраси, зроблені тернопільськими школярами. Також обіцяють оновлену ілюмінацію. Наразі ж монтують металеву основу. Хвою надівати, гірлянди, то на слідуючий тиждень буде то вже. А до кінця тижня каркас, всю конструкцію повністю зберемо. Троса понатягуємо, все, що маєш, вона буде капітально вже стояна, буде триматися. Плануємо пробний запуск зробити орієнтовно до 17 числа. До 18 числа вона має бути повністю готова, і вуличне освітлення театрального майдану також. Крім того, у великих залах Тернополя цьогоріч планується встановлення нових ялинок. Ми зараз пішли на той крок, щоб ялинки нові були в Березолі, в Палаці кіно, в Українському домі. Тому що це ті великі зали, які будуть відвідувані дітьми, адже діти мають майже канікули, майже 2 місяці, уявіть собі. На кожен день розписані заходи від навчальних початкових закладів до шкіл, до інститутів. Тобто, якщо батьки хочуть, щоб їхні діти були зайняті, цілих 2 місяці, двері відкриті, і вистави, і новорічні дійства, і конкурси.